Hi there! Сьогодні ми поговоримо про моду, адже наприкінці року на тебе чекає випускний бал, і я розумію, що ти хочеш мати блискучий вигляд. А щоб не витрачати час дарма, також поговоримо про англійські прислівники. Прислівники можуть стояти на початку речення. Suddenly she felt nervous. Також наприкінці речення: Why do morals always walk so fast? Або всередині. У цьому випадку між підметом і присутком. Це правило стосується як стверджувальних речень, так і питальних. Наприклад, Warm colors always look good on people with pale skin. Do you ever think about living there? Якщо зрозуміти, куди поставити прислівник у реченні? 1. Якщо присудком є дієслово be, то прислівник майже завжди стоятиме після нього. Наприклад, He's always late for everything. 2. Окрім випадків, коли прислівник інтонаційно наголошений, і речення емоційно навантажене. Why should I have gone to see Madonna? I never was a fan of hers. 3. У реченнях, де присудок складений. Тобто має кілька дієслів. Прислівник може стояти після першого модального дієслова. Розташування прислівника в реченні може також залежати від його типу. 4. Наприклад, прислівники часу, тривалості та місця найчастіше стоять наприкінці речення. I am flying to Edinburgh tomorrow. I am not staying long. Якщо потрібно наголосити про місце або час, такі прислівники можна ставити на початку і потрібно виділяти комою. Outside, there was a small pond. Tomorrow, I'm flying to Edinburgh. 5. Frequency Adverbs, тобто ті, які використовують для позначення частоти, як правило, стоять у середині речення, хоча іноді можуть стояти на початку або наприкінці. I usually get up late on weekends. Sometimes she wore a woollen hat. We don't see them very often. I could never wear heels. Преслевники always, ever, to never майже завжди стоять у середині речення. 6. Позиция преслевники в ступеню degree adverbs залежить від кожного преслевника окремо. Really, very, quiet зазвичай стоять між підметом та присутком. A lot та a bit na наприкінці речення. I really like those pink flowers. We liked Paris a lot. Сім. Opinion adverbs. Тобто прислівники, які висловлюють якісь переконання щодо ситуації, найчастіше вживають на початку речення і виділяють комами. Для прикладу, maybe Prada will use floral patterns for the spring collection. Possibly they will use geometric patterns. В інших випадках їх уживають перед головним дієсловом. He will definitely reach the top. Вісім. Урешті-решт Adverbs of manner. Тобто прислівники, які описують те, як відбулася дія. Також найчастіше стоять після присудка. Є кілька прислівників, для яких це єдина можлива позиція. Серед таких well, badly, hard and fast. Дев'ять. Якщо ж у реченні після присудка є додаток, то правила дещо змінюються. Так, прислівник може стояти після додатка. Наприклад, he plays the flute beautifully. Зверни увагу, прислівник не може стояти між присудком і додатком. Його варто вживати або до дії слова, або вже після додатка. Наприклад, He quickly changed into an official suit, або He changed into an official suit quickly. Винятком може бути лише ситуація, коли перед додатком є прийменник. Тоді прислівник можна розмістити або перед ним, або після присутка. She walked slowly down the runway. Або She walked down the runway slowly. Фух. З базовими правилами ми наче закінчили. Але додам дещо про літературне вживання. Іноді прислівник ставлять перед дієсловом для додаткового наголошення. Також деякі письменники ставлять прислівник на початку речення, щоб привернути увагу та викликати цікавість. She angrily slammed the door. Slowly she picked up the stolen necklace. No, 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 no nothing's you know, it's just the both those belts look exactly the same to me, you know, I'm still. Learning about this stuff and. Uh, this stuff? Як бачиш, прислівники можна вживати в різних позиціях у реченні, але найпоширенішою помилкою є вживання прислівника між присутком і додатком. Тож зверни на це увагу. Не he goes usually to the park after school, а He usually goes to the park after school. До того ж, позиція прислівника може впливати на значення речення, якщо в ньому є кілька дієслів. Наприклад. He quietly asked me to leave the room. Він тихо попросив мене вийти з кімнати. He asked me to leave the room quietly. Він попросив мене тихо вийти з кімнати. І на цьому на сьогодні все. Побачимося в наступному відео.